Ізабела, привіт, як ти? Сонечко, я тобі знайшла пару луків. Так. А то, я ж твоя подруга. Щоб ти не плакала. Дивися. Ну як? Толік приб'є. Ну, я також думаю, що приб'є. Ну, я не знаю, хто це вигадував. Ти знаєш, мені здається, що просто за кроші десь випив, знаєш, і не там розрізав. Мало бути зверху, а він розрізав знизу. А йому каже, знаєш що, хлопче, тканина дорога. Ми нічого викидати не будемо. Ну, все, дівчинка змушена була так іти. Угу. Ну, вона хоч, знаєш, така ніби соромиться, але ж все-таки, ну, що ти, я можу сказати, прости, Господи, більш нічого. Сонечко, я тебе, щоб посмішити, відправила. Не потрібно на мене наїжджати. Ну, і мені здається, Толіку, якщо ти тільки для нього будеш вдягати таку сукню, йому сподобається. Що ні? А то, я знаю. Не знаю, я дивилася на це, оце полоска, квадратик. Ну, така ділова жіночка. Можливо, десь якийсь контракт підписувати. І то, мені здається, там будуть тако дивитися, що у вас другої тканини б не було. Ну, це, знаєш, такий був великий кусок тканини, і не було куди подівати. І це вирішила тако подіваю. Ну, що ні? Ти бачиш? Ти знаєш, як це називається? Помста. Ми в них забирали сорочки, ну, тому що нам так гарно. Така біла сорочка, довга, і ми такі сексуальні. І вони вирішили в нас нічну сорочку забрати. Так, і це можна замовити в декількох кольорах. Уявляєш, так, чоловіки в такому ходять? Я не знаю. Ой, що робиться вже, що робиться? Ну, мені здається, якщо ми в такому, я в такому побачу свого чоловіка, я не знаю. Ну, я, звичайно, не буду на розлучення подавати, але мені тако трішечки буде невдобно. Трішечки буде зле на душі. Такі штанці сонця у нас лежать на бекстейджі з такими бахромою на кишені. Обов'язково такі треба зробити собі. Ага. І гумові чоботи, звичайно, живіт голий, Толік буде радий. Він таке любить в тебе. Ага, отака кофтиночка коротка, сумка рожева. Це я дітям таке купую, знаєш, їм подобається. Така рожевенька там. Око, ну, напевно, це якась фірма. Сонечко, домалюй тобі око, не переживай, не плач. Ага. І оце, знаєш, оце, що це, напевно, таке, що то вимірювати кроки, оце щось таке лежить, да, тиск, ага. Я думаю, на що? На що? Ну, от що толку, що я помірю, скільки я пройшла, що я менше? Отако дійшла 1000 кроків, зупинилася і все, стою, визиваю таксі, щоб мене далі донесли, чи що? Щось зміниться. Для того, щоб побачити, якщо в тебе серце зупинилося, щоб визвати скору. Сонечко, якщо в мене серце зупиниться, я вже нічого не визву. Ага. Якщо погано буде, то я і так вимушу, що мені погано буде. Ти що думаєш? Я спочатку, ага, це ж в мене, дивися, мені погано. А потім, що? Ну, так, я не відчую, да? Що смішно чи що? Ні, ну ти якщо хочеш, то купуй таке. Ну це я не знаю. Ой, сонечко. Ти рада, що я тобі позвонила? Я теж рада, що в тебе новенько. Куди ти зібралася? Аюваска? Це що таке? Прозріння? Я щось таке не чула. І що це таке буде? Це ти поїдеш, і це будеш прозріння, да? Там тобі шамани будуть робити. Сонечко, а це не куріння галюциногенного чогось, ні? Ні? Тому що я попрошу, Толік, тобі просто стукне по голові, і зірочки підуть, і це буде те саме, ні? Ну, ти дивися, вже потім приїдеш, нам розповісиш, але будь акуратна. Ні, я з тобою не поїду, сонечко, я таким не бавлюся. В мене тут є море, навіщо мені то є аюваско, що буду добиратися 300 років. Ні, сонце, я згадала, я чула, так, це якісь оце шамани таке. Ну і хорошо, добре, в тебе буде прозріння, що далі? Ти будеш знати, що робити далі, а ти не знаєш, що робити далі. Дітей народжувати, сонечко, я вже коли буду хрестити? Скоро? Ну, добре. Ой, сонце, я відчуваю, як ми поїдемо в готель турецький. Як ми поїдемо, як ми відірвемося. А твій Толік тебе пустить? Так, він вже пообіцяв. Я рада. Відірвемося. Давай, сонечко, я тебе цьомкую. Ага. Якщо щось буде нове, луки присилай, подивлюся. Ага. Все. Гарного тобі дня.